Олег Бігарі – військовий хірург 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, який на власні очі бачив все те, з чим наші захисники зіштовхуються щодня, борючись за незалежність нашої держави. Мукачевець, який спочатку повномасштабного вторгнення стояв пліч-о-пліч з військовими та ризикуючи власним життям, рятував їх від смерті. Розповів, як саме людина наважується стати хірургом, беручи на себе відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя наших захисників. Це було сімейне, в мене не було інших варіантів. Яку професію вибирати. У мене батько був Мукачевець, завідуючим хірургічним відділенням дуже довгі роки. Мама – лікарем-неонатологом. Сестра, зять мене. У нас сімейне це все. Військовим став 25 числа лютого. Прийшов, положив свій військовий квиток на стіл воєнкому. І 6 числа я вже був в Запорізькій області. Воєнні реалії нерідко змушували вирушати пана Олега в найвіддаленіші та найгарячіші точки фронту. Спочатку ми були Запорізька область, потім була Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська. Зараз півтори тижні назад ми вернулися з-під Бахмута. В Запорізькій області ми були найдовше, коло 5 місяців. А потім все там по місяцю, по півтора, це по-різному. Волонтери намагаються забезпечити наших захисників всім необхідним, щоб полегшити їм життя в цих складних умовах. Але бувають і такі зони, куди навіть волонтерам важко потрапити. Умови в різних місцях, де ми були, умови всюди різні. Є хороші умови, є нехті. Ну, ми все відштовхуємося від того, що нашим воїнам на передовій у них умов взагалі немає. Робота не з легких, зізнається лікар. За час його перебування на фронті надав допомогу понад 1000 захисникам. 1000 пацієнтів, тому що от, бували у нас такі, коли йдуть бойові дії, то пацієнтів було від 150 до 250 в добу. Хірурги займаються, вони легкими не займаються. Легкими займаються у нас терапевти, невропатологи, контузії, там, легкі поранення. Це... А взагалі тяжкі поранення. Бувають і на сумісність життя. Військові хірурги, за словами Олега Бігарі, надають лише екстрену допомогу, щоб мати змогу відправити поранених подалі від зони бойових дій, а вже в тилу, в лікарні, лікарі продовжують їх справу. На хворого виділено там, до півгодини часу, його максимально треба стабілізувати, зупинити кровотечу, підняти тиск. Якщо потрібно витягнути уламки, зробити оперативне втручання і швидко його відправити подалі від лінії фронту. Ми їх не лікуємо, ми їх просто стабілізуємо і відправляємо на подальший етап евакуації. Та їх вже далі йти не на другому етапі, практично на третьому етапі їх починають в лікарнях, вже в глибокому тилу, там їх вже лікують. Хоч лікування наших захисників в умовах війни є дуже складною справою, але вона того вартує, зізнається лікар. Бо кожен повинен допомагати в боротьбі за незалежність, чим може. Найскладніше – це, напевно, психологічна травма. Ти такого, як ти бачиш там на фронті, то в цивільному житті ти такого не бачив просто. Любий лікар задоволення отримує від своєї роботи, тим більше, якщо ти її робиш правильно, і ти бачиш свої результати, що ти маєш відправити хворого, який був поранений, без свідомості, він вже їде в скорій помощі. Підтримувати нашу країну – це обов'язок кожного громадянина, бо тільки спільними зусиллями ми зможемо наблизити її до перемоги.